Господь з вами. І з духом твоїм. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Слава тобі, Господи. У той час призначив Господь інших 72 і послав їх по два попереду себе до кожного міста і місцевості, куди сам мав іти. І він промовив до них: «Жниво велике, а жінців мало. Тож благайте господаря жнив, щоби послав робітників на свої жнива. Ідіть, я посилаю вас, як ягнят між вовків. Не беріть ні торби, ні палиці, ні взуття, і нікого в дорозі не вітайте. До якого тільки дому війдете, спочатку кажіть «мир цьому дому». І коли мир там, коли син миру там буде, спочине на ньому мир ваш, а коли ж ні, до вас повернеться. В тому ж домі перебувайте, їжте і пийте, що там є, бо робітник гідний своєї платні. Не переходьте з дому в дім, і в яке тільки місто війдете, і де приймуть вас, їжте те, що покладуть вам. Оздоровляйте недужих, які там є, і кажіть їм: наблизилося до вас Боже Царство». Це є Слово Господнє. Бог тобі, Христе. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Христос народився! Слава Йому! Добре, кохані в Христі, пару хвилиночок затримаємося над Божим Словом. Ще раз хочемо всім нам, браття і сестри, і вам, кохані діточки, які є сьогодні з нами, пригадати, що Євангелія, яку ми чуємо, яку нам сьогодні церква дає від святого Луки написана, вона нам говорить про те, що Ісус мав багато учнів. Хто пам'ятає, скільки учнів мав Ісус? Можете сказати? Апостолів мав 12, пам'ятаєте? А учнів мав аж 72, так багато учнів. І посилав їх, куди сам мав йти раніше, щоб там проповідувати, раніше посилав учнів. Поскільки їх посилав, як ви пам'ятаєте з Євангелії? Хто пам'ятає? По п'ятеро, по троє, по четверо. По двоє. Дуже добре. Гарна відповідь. По двоє посилав. Чому так? Тому що такий був звичай, що коли двоє людей щось свідчить, то їм легше вірили. Тоді навіть такий закон був в Ізраїлі, що коли одна людина щось говорить, їй могли не повірити. А коли вже двоє говорило і більше, то це була правда. Ісус хотів, щоб цю істину Євангелії, Божого Слова, про Боже Царство, люди могли відразу почути і прийняти. І що Ісус каже? Не просто, щоб вони так пробіглись, розказали і побігли далі. Що сьогодні в Євангелії сказано про те, як потрібно проповідувати? Каже Ісус, що біжіть швидко, навіть не зупиняйтесь. Чи що Він сказав? Хто пам'ятає в Євангелії? Ну, пригадуємо собі. Каже Ісус, коли там буде син миру в цьому домі, говоріть мир з тобою, цей мир залишиться з ним. І каже, перебувайте там, що робіть? Їжте, пийте, що вам дадуть. Так, пам'ятаєте? І написано навіть, що не переходьте з дому в дім. Тобто будьте там довший час. Чому так? Дуже важливо, щоб ці слова, котрі учні Ісусові говорили, щоб вони підтвердилися вчинками. Тому що дуже легко, наприклад, піти до когось додому, побути там 5 хвилин, 10, і потім люди кажуть, але гарні діточки з костьолу прийшли, молилися, колядували, наприклад. А якщо вас лишити на цілий день, то що люди скажуть? Що може бути трошки якісь таких речей, які би ми не хотіли, да, щоб вони знали. Ми можемо трошки бешкетувати, там, розробляти, по хаті бігати. Так, ми 5 хвилин можемо себе показати дуже гарно. А, наприклад, якщо би лишити нас надовше, то вже люди скажуть, о, бачите, говорять одно, а роблять щось інше. Так? Ось, а Ісус каже, будьте в цьому домі, не переходьте з дому додому. Але чому? Тому що це теж є задача, обов'язок, таке завдання для учнів. Якщо ви проповідуєте,
то на своєму житті, на своєму прикладі покажіть, що це є правда. Хай люди побачать. Побудьте там день, два, три дні, скільки вас будуть тримати в гостях, і покажіть своїм життям, що це є правда. Дуже важлива така думка сьогодні, кохані діточки, що Господь нас вчить гостинності. Ми би навіть так назвали цю Євангелію, таку тему би її дали «Гостинність Божа і гостинність людська». Там, де є гость, завжди казали колись і сьогодні, теж ще можна часто зустріти і почути такі слова, що якщо гость заходить в дом, то в дім заходить сам Господь. Так? Гость в дом, Господь в дом. І це є дуже важливе, да, що в нашому домі ми можемо пригостити самого Бога. Якщо, наприклад, хтось до нас прийде на зустріч, хтось прийде з наших друзів, і ми повинні розуміти, що теж приймаємо самого Ісуса Христа. Тому що ця людина, якщо розповідає нам щось добре, говорить нам про Бога, ми приймаємо самого Ісуса. Це є дуже важливе. Але важливе те, щоб ми не сходились для того, щоб там пліткувати, щось погане розказувати, але сходились для того, щоб робити спільне якесь добро. Так, ми збираємось, наприклад, на канікулах, замість того, щоб відпочивати вдома, там собі, не знаю, телевізор дивитися, там в сніжки грати, так, приходимо в костьол. Але збираємось разом. Для чого? Для того, щоб щось добре робити спільно, так? Якісь добрі справи робити разом. І це тоді є свідоцтво того, що ми можемо проповідувати. Якщо ми йдемо по вулиці, багато у нас дітей, і люди дивляться, що ми повертаємо в костьол, на територію храму, то вони вже знають, що це є жива катехеза для них. Тобто ці діти не пішли десь там якісь збитки робити, так, якісь пакості, але пішли в храм. Тобто для цих людей, які там на маршрутку чекають, чи до магазину йдуть, чи просто вулицею проходять, вони бачать відразу по вас живу науку. І це є дуже важливе, так? Власне, для того теж сьогодні, кохані діточки, нам потрібно запам'ятати, що Бог посилає також і нас. Кожного з вас посилає до школи, може до садочка, посилає десь до друзів, тільки для того, щоб ви проголосили Боже Слово. І старайтеся завжди бути такими апостолами, бути учнями Ісуса Христа, і будемо всі старатись, намагатись, власне, для того слухати Боже Слово, жити ним і теж своїм життям свідчити про те, що Господь кличе кожного з нас до гарного життя, до свідоцтва про Боже Царство. Амінь.